У Тернополі показали фільм «Будинок слово» про трагічну долю української інтелігенції за часів сталінських репресій. Побували на презентації наші кореспонденти. Події фільму відбуваються у Харкові у 20-30-х роках минулого століття у будинку під назвою «Слово». Там мешкав цвіт тогочасної української інтелігенції – письменники, поети, режисери. Хвильовий, Тичина, Сосюра, Куліш, Курбас. Їх спеціально поселили поряд, щоб простіше було контролювати. Кілька років безхмарного життя і мешканців будинку одного за одним починають забирати у КДБ, а потім розстрілювати. Вижити вдається одиницям. З нами розмовляв дуже каліченою українською мовою товариш Каганович, і це дуже мене дратувало. Мені товариш Остап Вишня подав цидулку стосовно українського дому письменників «Слово». Не вистачає средств завершити будівництво. Поможемо. Стрічку створювали 4 роки. На початку листопада вона вийшла у широкий прокат. Тернопіль уже 7-е місто, куди автори завітали з презентацією. Фільм складний. Він не є однозначним. Це не є фільм розваги. Цей фільм відкриває ті постаті, власне, історичні, культурні, мистецькі, зовсім з іншого боку. Це те, що ми не знайдемо ні в книжках, ні в мемуарах, ні в такій класичній або традиційній історії. Це треба побачити для того, щоб сформувати вже повне уявлення про ті історичні постаті. Автори фільму розповідають, під час знімання використовували тільки документальні відомості, шукали їх в архівах. У стрічці можна побачити історичні матеріали, які досі були недоступні широкому загалу. Є неймовірні історії самого життя, життєпису цих письменників. Тому що ми намагалися показати їх живими, в першу чергу, людяними, такими, якими вони були насправді, а не забронзовілими і не занафталіненими, як з антології чи з підручників. Фільм «Будинок слово» – це трохи більше, ніж просто документальне кіно, переконують його творці, оскільки між подіями, відтвореними у ньому, і сьогоденням можна провести чимало паралелей. Цей фільм є надзвичайно актуальним для сьогодення, тому що він дуже чітко говорить, що як тільки втрачається цінність слова, народ втрачає свободу. Перший день показу в Тернополі зібрав чимало глядачів, серед них очільника області. Емоцій дуже багато. Я сподіваюся, що цей фільм заставить багатьох задуматися над тим, що Україну треба будувати не на підставі ідеологічних ніж, а на підставі бажання зробити Україну сильною і щоб те, що відбулося тоді, не повторилося в майбутньому. У кінотеатрах Тернополя фільм демонструватимуть упродовж тижня. Побачити стрічку на телеекранах глядачі зможуть тільки наступної осені, коли завершиться показ по Україні. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, телеканал «Інтер», Тернопіль.